Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут бункери трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо я вірю, то вистачить сил. На фронті в нулі, то болі бою в інтернеті, знаєш. Якщо випаде ядерний бомб, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, щоб усі я вони.